Він 2 місяці боронив Маріуполь на Азовсталі, а потім потрапив у полон до росіян. 5 місяців Андрія тримали у сумнозвісній Оленівці. Коли його обміняли, дружина Наталя упізнала чоловіка лише за футболкою, яку подарувала на Новий рік. У полоні Андрій втратив половину своєї ваги. Нині ж боєць проходить реабілітацію і з січня знову стане до лав Збройних сил України. Дзвонить мені невідомий номер. І я чую голос свого чоловіка, він скаже: «Наталя, все нормально, я в Україні». І як в Україні? Про обмін взагалі ніхто нічого не казав. А вже ж я розплакалась. На тому кінці слухавки був її Андрій. Його звільнили 21 вересня після 5-місячного полону. Це був один із найбільших за чисельністю обмінів українських захисників. Тоді звільнили 108 азовців. Всі пам'ятають цей обмін. Це було якесь національне свято. Свого Андрія Наталю пізнала лише по футболці. Настільки він схуд та змарнів. Пізнала його тільки за футболкою, яку я йому подарувала на Новий рік. Так би я реально не впізнала. Подружжя разом 4 роки, жили в Маріуполі. Андрій з 2014-го служив у батальйоні «Азов». 24 лютого чоловік став на захист міста. Найтяжче, каже військовий, було втрачати друзів та побратимів. Але підтримка усього світу додавала сили, аби нищити ворога. На «Азовсталі» так, нам доносили акції підтримки, які люди проводили у Львові, Івано-Франківську, за границею. Коли гурт «Калуш» зі сцени на Євробаченні сказав звільнити захисників Маріуполя. Нам це все показували, ми розуміли, що весь світ нас підтримує, і це давало таку досить великий поштовх до бойового духу, щоб триматися. 20 квітня Андрій із вцілілими бійцями Азову вийшли із сталеливарного заводу і потрапили в полон. В неволі в окупантів, каже, ще досі залишається щонайменше 750 азовців. Бачимо, всі обміни проходять без обміну Азову, міняють абсолютно всі роди військ, абсолютно всі види військ, тільки азовців не міняють. Нині Андрій проходить реабілітацію в Івано-Франківську і вже у січні планує повернутися до лав Збройних сил, аби далі гнати росіян з нашої землі. А після перемоги хоче долучитися до відновлення Маріуполя. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ», єдині новини.